Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І сьогодні до нас завітали незвична гостя з Румунії та її помічниця Діді Ананда Девапрія, президент AMURTEL Romania, міжнародний тренер дитячих травмо-чутливих програм для біженців та ліквідації наслідків стихійних лих на Гаїті, в Лівані, Туреччині та Румунії. Та Катерина Прокопенко, перекладачка, буде нам сьогодні допомагати знайти комунікацію. І помічниця, наскільки я розумію, саме в візиті до України і не тільки. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. І, по-перше, найголовніше, чому ви приїхали в Україну, Діді, і яка мета сьогодні у вас? Одразу скажу, що це тренінги для українців, зокрема для переселенців, наскільки я розумію, і не тільки. Правильно? Didi, what is the purpose of our visit, and do you work only with the internally displaced people? So, already in Romania, together with Kate, we developed a series of trainings that were for parents, to help parents take care of themselves and the stress of being a refugee, and understand also some of the behaviors that their children may have because of this stress, and how to deal with it more effectively. And we saw... Short sentences, sorry. Разом ми вже провели в Румунії кілька тренінгів, які допомагають українцям, батькам впоратися з стресом, знайти внутрішній баланс. And we saw that it's had a really good impact for the participants. So already in Romania, we delivered the training as well to 33 people also from other organizations. І ми побачили, що ці тренінги, вони дають гарні результати. І 33 people. І близько 33 людей вже отримали користь від цих тренінгів. So that they could incorporate these methods into the work that they do. І вони зможуть вплести ці методи в їхню роботу, яку вони роблять. So it could reach more people. І це допоможе доторкнутися до більшої кількості людей. And for a while, Kate's been telling me how beautiful Odessa was. І тим часом я говорила Діді про те, яка гарна Одеса. And so we decided to also come here, but also do something useful. Many of our staff members were also from Odessa. Тож ми вирішили сюди приїхати і зробити тренінг. І також багато членів нашої команди, вони з Одеси. And the purpose is to empower people already working with parents or with children to be able to incorporate some of these techniques and information into the work that they do, and also for their own self-care. І мета – розширити можливості батьків або людей, які працюють з дітьми, розширити їхні можливості і дати можливість використовувати техніки, яким навчає Діді, в їхній роботі. Про які ж саме техніки йдеться? Давайте детальніше. What techniques are you talking about? So something that is actually quite underestimated is the power of deep breathing to help trigger the relaxation response. Є дуже один недооцінений метод, техніка. Це глибоке дихання, яке викликає релаксацію в організмі. Because, you know, I mean, if you tell people just to breathe, they're like, yeah, I know that already. I've been doing it all my life. Якщо ви скажете людині, просто дихайте, вони просто закочують очі і говорять, так, я знаю про це, я все життя дихаю. This is like running, no? Or we all know how to run theoretically, but there's also a correct way to run that is more efficient, faster. Це як біг. Багато людей бігають і знають про біг, але є також правильна техніка бігу. And when we say deep breathing, it's not just breathing from the chest, it's breathing from the belly. І коли ми говоримо про глибоке дихання, ми маємо на увазі дихання животом. And breathing out slower than you breathe in.
І в такому диханні використовується видих, який довший, ніж вдих. So sometimes it takes some work to help people to unblock their breathing, because when we tell them to breathe deeply, they just breathe from this part of the body. А інколи це потребує певної роботи, щоб зняти блок з дихання, бо коли говориш людині дихати глибоко, вони дихають тільки верхньою частиною. So we do some exercises also using sound, like just because if you breathe in and you make a sound, then you're going to breathe out long. І тож ми виконуємо певні вправи, можливо, використання звуків, наприклад, як промовляння звуку А, який допомагає зробити видих довшим. And we help them to notice, like even lying down with a pillow or something on the belly, the movement of the belly. І ми допомагаємо їм помітити рух живота, наприклад, в положенні лежачи, ми кладемо подушку на живіт і спостерігаємо, як вона рухається. Я практикую вже зараз. She's practicing already. Very good. Yeah, and because what happens is that it's actually a lot easier to change something physically than it is to change your stressful thoughts, your anxiety, panic, depression. Бо насправді набагато легше змінити щось на фізичному рівні, ніж змінити наші тривожні думки. People who have been through something traumatic or where there's just an ongoing higher level of stress, you see then there's more people that start to suffer from anxiety, from panic, from depression. We've seen this a lot. І ми спостерігаємо, що люди, які пройшли травматичний досвід або постійно перебувають у стресі, у них все частіше з'являються депресія, панічні атаки, тривожність. And same thing confirmed today by the psychologists who were in our training, that they're seeing higher levels of this than before. І те ж саме було підтверджено сьогодні під час тренінгу однією з учасницею, яка є психологом. So it's because the stress, actually, our body is designed to protect us. Насправді наше тіло створене для того, щоб нас захистити. And when we feel threatened, then our whole system activates, and then the sympathetic nervous system is more active. І коли ми відчуваємо загрозу, наша симпатична нервова система, вона активується. So, it elevates our heartbeat, our blood pressure, everything, so that we're more ready to respond to danger. І в нашому тілі збільшує серцебиття, стає частішим, підіймається тиск. Це робить наше тіло готовим до захисту. It can be very necessary, very useful to protect us from danger. І це дуже корисна реакція, щоб захистити нас від небезпеки. But we usually are not able to turn it off. Але, як правило, ми не здатні вимкнути цю реакцію. So once it gets activated by a strong experience or by ongoing stress, it can be very difficult to settle yourself back down. І як тільки ця реакція активується сильним стресом, дуже важко буває вимкнути цю реакцію і заспокоїтись. There can be problems with digestion, problem with sleeping. Можуть з'явитися проблеми з травленням, порушується режим сну. Never really feeling fully rested. І здається, що ти ніколи не відпочиваєш. So you see I'm dressed in orange. It's hard to miss, yeah? Складно не помітити, Діді одягнена в помаранчевий колір. That's because I'm also a meditation and yoga teacher. Це тому, що вона являється також вчителем йоги і медитації. So when I introduce myself in the trainings, I also say a lot of those practices actually are very relevant and very useful to this situation. Тож, коли Діді представляє себе на тренінгу, вона говорить, що багато з цих практик є дуже корисними в подібних ситуаціях. Because that's where I learned it. I learned about deep breathing and I became free of anxiety and panic attacks because of yoga classes. Бо це якраз те місце, де Діді навчилася цьому. Вона вивчила глибоке дихання на класах з йоги. And we also teach people really, really simple deep relaxation techniques. І також Діді вчить людей простій техніці глибокої релаксації. I mean, I think these things are good for everywhere, everyone, every
wear all the time. Взагалі Діді вважає, що ця техніка корисна для всіх в будь-який момент. Because life in general is stressful and it just gives us more resiliency. Бо життя в цілому, воно дуже стресове, і це дає нам стійкість. But when you're in these situations where you have air raid sirens going off and, just a constant kind of actual real threat directed towards the country and towards loved ones, towards, worry about people that you're connected to that are in areas that are less safe. Але коли ви знаходитеся в ситуаціях, коли звучить сирена, коли ви тривожитеся за рідних, які знаходяться в більш небезпечних місцях. So even if you haven't been exposed to something directly traumatizing, just the fact of being in a war, in a country that's at war, elevates your daily level of stress a lot higher than it was before. І навіть якщо ви безпосередньо не зіштовхувалися з якоюсь небезпечною ситуацією, все одно знаходження в країні, в якій відбувається війна, підвищує рівень стресу. We usually use the metaphor of a cup of water. Ми використовуємо метафору чаші з водою. So when the cup is empty, it's like our tolerance to stress. І коли чаша порожня, це репрезентує нашу толерантність до стресу. And a lot of stressful situations can happen during the day, but we're still able to deal with it. І багато стресових ситуацій може трапитись протягом дня, але ми здатні з ними впоратися. But we all have a breaking point when it's just too much. One of those days where it's just too much, we get overwhelmed, we either get shut down or we get very irritable. Але у всіх нас буває переломний момент, коли ми відчуваємо, що всього дуже багато, і ми стаємо дуже роздратованими або навпаки закриваємось в собі. So the state of war, is creating just the cup is always more full than it was before. І війна, вона робить нашу чашу більш повну, ніж вона була раніше. So there's less space to deal with new stresses coming in. І це дає нам менше простору, щоб впоратися з новим стресом, який надходить. That's why I think in these situations it becomes really a necessary life skill to be able to cope effectively is how do you empty that cup. Тож в цих ситуаціях Діді вважає, що це необхідний скіл, навичок, навчитись, як впоратися з такими ситуаціями. So, essentially we talk also, we ask the group, what do you already do to manage stress? What things help you to be strong? What things help you to have resiliency? І також ми запитуємо в групи, що допомагає їм бути сильнішими, що вони роблять вже для того, щоб бути стійкими. Because everybody has resources. Бо у кожного з нас є ресурси. А що відповідали, до речі, сьогодні ваші учасники, українки? So, what were the answers today on the training, for example? There were relationships. Стосунки. Having good relationships. Наявність гарних стосунків. Somebody said gardening. Хтось сказав садівництво. Клас. Touching the earth, I think, is very, very grounding and very healthy. Коли ми торкаємося землі, це дуже заземляє нас, і це дуже корисно. Some people talked about meditation. Деякі люди говорили про медитацію. Other people about running, dancing. Хтось говорив про танці, про біг, Sports, movement. спорт, рухи. Anything else you remember? Helping people. Oh, yeah, that's right. Волонтерство, так? І благодійна діяльність. Actually, it's such a beautiful thing, no? When, even in the midst of very difficult circumstances, when people don't only think about their own suffering, but actually reach out and help other people, then they're not powerless. Then they feel that they're doing something. And this is very important for resiliency and preventing trauma. І це дуже цікаво, що в моменти, коли людина перебуває в якійсь кризовій ситуації, вона знаходить те, що вона може робити, те, як вона може допомогти. Це робить її не безсилою. Because trauma is characterized by a feeling of powerlessness. Травма характеризується відчуттям безсилля. Things are happening that I didn't choose, that I don't have control over. I don't know when they will stop. I don't know how long they're going on, and they overwhelm you, and you feel powerless. І коли речі трапляються, яких ти не можеш контролювати, які ти не обирав, і це тебе як переповнює,
і ти починаєш відчувати безсилля. There's a famous television star in the US I watched when I was a little kid, Mr. Rogers. Коли Діді була маленька, вона дивилася шоу з містером Роджерсом. And he said, you know, that whenever a disaster was going on, something bad was going on, his mother used to say, І коли щось жахливе траплялося, якась катастрофа, його мама говорила: always look for the helpers, because there are always helpers. Вона говорила: завжди шукай тих, хто допомагає, бо завжди є ті, хто допомагають. So, you know, when people are helping, it gives hope, and you become part of solutions rather than part of problems. Бо коли люди допомагають, це дає надію, і ви стаєте частиною рішення, а не проблеми. And we've seen so many Ukrainians really, stepping forward to help their country, to help each other, really in solidarity. All of our staff in AMURTEL are Ukrainians. І ми побачили, що зараз дуже багато українців почали волонтерити, почали допомагати. І весь наш колектив AMURTEL Romania українці. Окрім Діді, я так розумію, правильно? Except me. There is also Yeah, but we're the coordinators. But yeah, the actual people doing the work are Ukrainians for the project. Є координатори, які з Румунії або з інших країн, а люди, які роблять роботу, безпосередньо це українці. Так, хочу сказати, що Румунія дуже багато допомагала, допомагає, і я так розумію, буде допомагати українцям, це правда. І це одна з лідерок країн, які надали максимальну допомогу Україні насправді. She said that Romania is actually the country who helping and will help probably in the future a lot for Ukrainians. Я хотіла спитати ще і про різницю. Ви працювали в Гаїті, Лівані, Туреччині, власне, в Румунії, але там йшлося про ліквідацію наслідків стихійних лих. Це наробила природа. Коли ми кажемо про Україну, ми кажемо про війну, це лихо наробили люди. З конкретної держави, з країни-агресорки. Є різниця в роботі з постраждалими в першому кейсі і у другому? So in your work in Turkey, in Livan, the trouble was caused by natural disaster. And is there a difference of training with like in Ukraine, the problem was caused by concrete country, the country of aggressor. Is there a difference in approach in the training? Not really, because we respond to trauma very similarly. Well, let me think. Немає різниці, бо ми відповідаємо на травму однаково. I think the difference is just that a natural disaster like an earthquake is a strong, shocking moment, but then it's over. Але різниця заключається в тому, що природна катастрофа – це сильна шокуюча подія в момент, а потім вона закінчилась. And there's a lot of rebuilding to do, a lot of trauma to process, but the actual cause is over. І потрібно відбудувати багато чого потрібно відбудувати, і пропрацювати травми, але причина травми, вона завершилась. In the first weeks, people are very scared that it's going to happen again, and there are aftershocks, so it can go on for a few weeks that there's an elevated threat of more earthquake. І в перший тиждень у людей є страх, що це повториться, і, як правило, маленькі землетруси, вони продовжуються. The difference now is that it's not over. It's ongoing. А різниця зараз в Україні війна триває. Nobody knows when it's going to end. І ніхто не знає, коли вона закінчиться. And so I think that's harder. І Діді вважає, що це складніше. Because you can't really start the process of healing until something is, you can know that you're safe again. Бо ти не можеш почати процес зцілення, коли ти не знаєш, коли процес завершиться. So the focus may be a bit more on coping,
no, and having resiliency to keep on going, whereas after a disaster, it can be more about moving forward, healing, reconstructing, because the danger is over. Тож в ситуації з Україною фокус більше направлений на те, як впоратися з ситуацією, а в інших ситуаціях, в перспективі? Не в перспективі, а коли мова йде про природні катастрофи, в такому випадку робота фокусується на тому, як продовжити жити далі і як зцілитися. You know, one thing that the Turkish children said to us when we were there, they said, I wonder if in Ukraine they're thinking about us the way we were thinking about them. Коли Діді була в Турції, діти запитали, нам цікаво, чи думають українці про нас так само, як ми думаємо про них. Коли стався землетрус нищівний на території Туреччини, ми тут в Україні дуже багато говорили про це. Україна одразу ж відправила рятувальників, багато рятувальників українських працювали на завалах в Туреччині. І Україна надала, як країна, в якій триває війна, ну, мені здається, максимальну допомогу Туреччині. Так. So when the earthquake happened, Ukraine immediately sent the team like to help us. And, Wonderful, yeah, and we were thinking a lot about this disaster. Так, це правда. Ми просто робили ефіри про це, і я можу відповідально стверджувати. So this is true because she recorded like in Програми. programs. Yeah, about they them. would be happy to know. Так, ще що хотіла у вас спитати, психологи стверджують, що 80% людей, ну, без прив'язки до національності, здатні самостійно поратися з психологічними проблемами. 20 ні. От зважаючи на це, з ким доводиться працювати Діді? З оцими 20% чи 80% також перекочовують вашу аудиторію? So she also wanted to ask a question. According to psychologists, 80% of people can cope with stress without trauma, and 20% not. So the question is, with whom do you work more? With the 80% or 20%? It's a very intelligent question. Дуже розумне питання. So, actually both, because in our project, we do have a professional psychologist back in Romania, and we do something which is to build up the resiliency of the general community so that they have more resources to be within that 80%, to support each other and to learn how to effectively tell what is a normal reaction to an abnormal situation and what actually needs professional help. Насправді з обома категоріями Діді працює. В Румунії у нас в команді є психолог і також sorry, I lost. You talk too much. Okay, so after you have a psychologist, we have a psychologist in Romania. Yeah, and we are helping to educate people to understand what's the difference between a normal reaction to an abnormal situation and when is it necessary to ask for that specialized help. І ми навчаємо людей, допомагаємо їм зрозуміти, що є нормальними реакціями на ненормальні ситуації і коли потрібно звертатися за допомогою. Because there's a lot of mental health needs that come when there's this type of situation. Бо є дуже багато ментальних потреб, коли такі ситуації трапляються. And there's not enough specialized resource. І недостатньо спеціалізованих ресурсів. So when you can train more people in psychological first aid, then you make sure that it's just like triaging. No, the cases that really need the professional help get the professional help, and the cases that can be taken care of more on a community-based level get taken care of that way. І коли ви навчаєте більшу кількість людей наданню першої психологічної допомоги, в такому разі ви можете як перенаправити тих людей, яким дійсно потрібна допомога, до спеціалістів, а про інших людей може потурбуватися ком'юніті. So we're also, trying to help children by empowering parents.
І також ми намагаємося допомогти дітям через роботу з батьками. And it's always such a relief to people when I tell them that same thing, when I say, about big majority, like 80% of people are going to be fine as long as they have enough social support. І для людей це, коли вони чують цю статистику, що 80% людей впораються і все буде добре, для них це полегшення. Because that really empowers people to feel, oh, I can make a difference. Бо це дійсно дає людям сили і розуміння того, що вони можуть впоратись. And it's also a relief for them to understand that some of the symptoms they might be seeing in their children are quite normal. І це також полегшення, коли вони бачать, що деякі симптоми, які вони спостерігають у своїх дітей, це норма. And that also through the process they know where they could go to get more help. І також вони дізнаються, куди їм потрібно звернутися, щоб отримати допомогу. Because a lot of what we did is also to destigmatize asking for mental health support from a psychologist. І також те, чим ми займалися, це дестигматизація, прохання звертатися до психологічної допомоги. Yeah, and we've seen people are now more open. In the beginning of the war, there was a lot of hesitation to ask for help. І ми бачимо, що люди зараз більше відкриті, бо на початку війни було таке, як небажання звертатися за психологічною допомогою. Because our first project was right at the border with an emergency psychologist and offering immediate support to people who were just coming across. І як тільки війна почалася, перший проєкт у нас був психолог в надзвичайних ситуаціях, і вона пропонувала першу психологічну допомогу. And that was still in states of shock, Для людей, які все ще знаходилися в стані шоковому. Now you see people moving on towards recovery and integration. Зараз ви бачите, що люди рухаються до відновлення і інтеграції. Що ваші учні кажуть, ті, що в Румунії? Вони хочуть повертатися додому? Чи настільки вже інтегрувалися, що готові залишитися в Румунії? What your students are telling, do they want to come back to Ukraine or they want to integrate in Romania? Well, everybody misses home. Да, всі сумують за домом. Це дуже важливо. Дякую, що ви це проговорили, тому що насправді це важливо. Про неогуманізм, концепцію, яку Діді розділяє, в якій живе. Якщо коротко, про що вона? Отак поінтами прям. І наскільки вона, до речі, лягає в ментальність українців? Бо все ж таки ми трішки, напевно, відрізняємося і від румунів, і від американців. About neo-humanism, if you can tell shortly a few points how to explain what is neo-humanism and can it be applied to Ukrainian mentality because we are different from Romanian, different from Americans. So humanism has been something that brought great benefit to humanity. This idea that all human beings have equal rights. Гуманізм свого часу він приніс багато користі людству, усвідомлення того, що всі люди мають права. I think it's really evolved our consciousness and our solidarity between people. І це допомогло підняти нашу свідомість і солідарність зміцнити між людьми. It led to the elimination of things that people had considered just natural and like they've always been with us and they always will be with us, like slavery. І це допомогло позбутися таких явищ, які вважалися нормою, наприклад, рабство. And now it still exists in illegal forms, but it's not socially acceptable. І зараз, можливо, рабство існує в нелегальній формі, але соціально воно не є прийнятним. So I do believe that human consciousness on the collective level is evolving. І Діді вірить в те, що людська свідомість на колективному рівні еволюціонує. But the rhythm of nature is that nothing just moves in a straight line. Але ритм природи такий, що нічого не рухається в прямої лінії. It goes like this. Все рухається по спіралі. Yeah, up and down. And so
there's moments where you can feel like, wow, we are getting better, and then it seems like we're going backwards. Є моменти, коли ми відчуваємо, що ми рухаємося вперед, а потім нам здається, що ми рухаємось назад. Like nobody wasn't expecting a war now in Europe. Наприклад, ніхто не очікував війни тут зараз в Європі. Don't we have better ways by now to solve our problems? І невже у нас немає кращих шляхів вирішувати проблеми? You know, communication, Спілкування, problem solving. вирішення проблем. Really? We have to do war again? Невже нам Still haven't learned this lesson. Невже нам потрібно знову воювати? Невже ми все ще не вивчили цей урок? But neo-humanism is about expanding this awareness of not only human rights, but also expanding it to nature. Неогуманізм, він про те, щоб розширити людську свідомість не тільки щодо людей, а й щодо природи. You know, not just that the Earth's resources are there for us to exploit, but that, you know, we have a role to use those resources wisely, to distribute them wisely, to protect the planet that nurtures us. Неогуманізм передбачає, що ми не просто використовуємо ресурси, і що ресурси тут для того, щоб ми їх експлуатували, а для того, щоб ми з повагою ми відчували відповідальність за те, як ми ними користуємося, як ми їх розподіляємо. And it's also kind of based on a recognition of, you know, that there is like consciousness that is flowing in everything, in all human beings, in all, I don't know, plants, animals, the creation. And so the respect coming from that kind of feeling of unity, of oneness. І він базується на усвідомленні того, що все пронизує одна свідомість. І повага до всього починається з того, що є єдність. This requires, you know, an expansion of consciousness, change of consciousness. І це вимагає розширення свідомості, зміну свідомості. And I think it's happening. I think you see it happening in the youth. І Діді вважає, що це відбувається, і ви можете це спостерігати в молодому поколінні. It is also about overcoming all of the things that seem to divide us. І це також мова про те, щоб подолати речі, які нас розділяють. You know, everything that would generate barriers like stereotypes, prejudices, hate. Все, що створює бар'єри, стереотипи, упередження, ненависть. Discrimination, Discrimination. whatever, all kinds of unfair, unjust treatment, so that we could really achieve a more just world. Несправедливе ставлення. І це для того, щоб ми дійсно досягли Just world. Справедливого світу. А українцям підходить неогуманізм? So does it fit Ukrainians? I think it fits everywhere. I think it's absolutely necessary for us to continue our process of evolution even when there's these dips. Діді вважає, що неогуманізм підходить абсолютно для всіх, і це необхідно продовжувати еволюціонувати, навіть коли ми опускаємось вниз. Because, I mean, it's in harmony with our deepest values and our deepest longings as human beings. We all want a better world, a more peaceful world, a fair world, you know, a compassionate world. I don't know anybody who doesn't want those things. І це резонує з нашим внутрішнім, бо у нас є бажання жити у кращому світі, у справедливому світі. A more abundant world, a more prosperous world. У процвітаючому світі. Безпечному. Для українців найголовніше. Safe world. A safe world, absolutely. Yeah, and that requires, you know, change of consciousness, working on ourselves individually and collectively. І це передбачає зміни свідомості, роботи над собою на індивідуальному і на колективному рівні. It's not going to just drop from the sky. Бо цей процес не просто падає на нас з неба. It takes long-term work, you know, in the how we approach education, how we approach, you know, the laws about, I don't know, that govern business and waste and pollution and et cetera, et cetera. No, it requires
deep change, deep civilizational change. It's not just a superficial thing, like, oh, we're going to love everybody and everything will be fine. І це потребує тривалої роботи в сфері освіти, того, як ми ведемо нашу політику щодо забруднень. І це не щось поверхневе, а це робота на глибинному рівні. And that's why, I mean, encouraging also a type of, I would say, even spiritual perspective, no? Because the deeper perspective tunes into our own deepest self and to kind of feel that resonance with that connection, that unity with everyone across religions, across, you know, ethnicities, nations, and like this. This is a personal challenge, a personal evolution. І Діді говорить про спонукання, звернення до духовності, бо це допомагає відкрити цю єдність, яка є в кожному з нас. І second part was Personal evolution? it's personal evolution. That this requires a process of personal evolution. І це потребує процесу особистісної еволюції внутрішньої. Ну що ж, я дуже вам вдячна, вичерпали ми наш час, я дуже вам вдячна, по-перше, за підтримку України і українців у Румунії, і за те, що ви зробили цей стрибок у просторі і приїхали ще й до Одеси, де, до речі, небезпечно. Одесити знають про це. Ви наважилися, щоб підтримати і надати знання українцям, як справлятися з травмою і зі стресом. She's very grateful to us that we came here, even though it's dangerous here, and that we are helping Ukrainians to cope with stress. Thank you. I'm very grateful to have had this opportunity. It's an honor to be here and to be part of the process because I see a lot of strength and resiliency and hope in the Ukrainian people. Для Діді це честь приїхати сюди і допомагати, бо вона спостерігає багато сили і в українців. Дякую ще раз. Діді Ананда Девапрія, президент AMURTEL Romania, і Катерина Прокопенко, перекладачка і асистентка Діді, були сьогодні гостями нашої студії. Бережіть себе, бережіть ментальне здоров'я. В допомогу вам принципи глибокого дихання, якими сьогодні поділилася Діді. До речі, подивитися відео Діді можна на Ютубі, на її каналі, ви запросто це знайдете. І техніками медитації, це вже трішки складніше, аніж глибоке дихання, але все можна опанувати при бажанні, це допоможе вам бути здоровими. Дякую, що були з нами.